Артур Сороченко не з'явився на судове засідання вп'яте поспіль. Я отримав виступ і відповідне прохання обвинуваченого про відкладення розгляду справи, оскільки він з 24 лютого 2020 року і по теперішній час, власне, коли була видана довідка 26.02.2020 року, буває на стаціонарному лікуванні. На початку засідання адвокат блогера подає клопотання про те, аби перенести наступне засідання на липень цього року. Просить відкласти відповідно судове засідання на відповідну дату через 6 місяців. Це буде, як він сказав, середина липня. І просить, знову ж таки, провести наступне судове засідання в режимі дистанційного судового провадження. Суддя Олександр Трембач дане провадження відхилив, пояснив тим, що у документах не зазначено, що Сороченко не може відвідувати залу суду. Прокурор у справі каже, що блогер не відповідає на телефонні дзвінки. Так здійснилися телефонні дзвінки до обвинуваченого та його родичі, зокрема батька, на телефонні дзвінки ніхто не відповідає. Також прошу суд повторно посприяти у встановленні того, чи дійсно Сороченко перебуває на лікуванні у вказаному закладі. Потерпілий у справі Володимир Баула вважає, що і на наступному судовому засіданні Сороченко не з'явиться. Він надав знов довідки, але ці довідки ще не підтверджені. Наскільки я розумію, він хоче зовсім відкласти суд на півроку, бо того, що, як заявив сьогодні адвокат, що не менше, ніж півроку він буде на стаціонарному лікуванні. Але принесли поки що на 30 число. Ось і подивимося, які він там надасть довідки, чи суд дізнається дійсно, що чи він знаходиться там на лікуванні чи ні. На всіх засіданнях щодо справи житомирського блогера побував учасник АТО Микола Зозуля. Каже, для ветеранів важливо, аби Сороченка притягнули до відповідальності. Не знаю, чого він відтягує. Якби, ну, то, що його хочуть всі бачити, він це теж розуміє. Як би не було, ну, ветерани до сих пір його чекають, завжди хочуть бачити. Ну, для ветеранів це справа честі. Він дуже оскарбив людину, яка воювала. Він про державні українські символи погано відзивався. Він зробив заяву, що Росія в Україні не воює. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном операції Об'єднаних сил Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Останній раз з'явився Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.